Владимир Путин назначил на 1 июля проведение незаконного голосования за изменения в Конституцию Российской Федерации в Крыму. И, собственно, если эти поправки будут приняты, понятно, что Владимир Путин у власти останется до 2036 года. Ну, для начала, как вы думаете, зачем Путину понадобились вот эти изменения в Конституцию Российской Федерации, если он мог просто поставить свою марионетку и продолжать править страной, как когда-то он это сделал с Медведевым? Ну, по-перше, він вже дуже лякається судів міжнародних і санкційної політики, і він чітко розуміє, що він не може залишитися без влади, тому що буде притягнути до відповідальності. Це відносно для чого він це робить. Також для його оточення це також питання, тому що оточення починає працювати одразу за і позицію. Відносно того, що він проводить референдум саме на території Росії, зараз Казанбек Криму, тому що Крим є тимчасово окупованою територією, невід'ємною частиною України. По-перше, по Російській Федерації я хочу сказати, що всі ці референдуми, всі ці нібито виявлення громадян – це все фейк, тому що заздалегідь вже в них підготовлений результат. Відносно території тимчасово окупованого Криму, для чого він там все це робить, це одна мета – для того, щоб хоч якось робити крок до легітимізації. Це на думку влади Російської Федерації. Тут вони будуть працювати, щоб залучити до так званого референдуму, залучити хоч когось там з представників міжнародної спільноти. І тут треба зазначити, що нам треба працювати, маю на увазі Міністерство закордонних справ України, Офіс президента повинен заздалегідь питання опрацьовувати, щоб ніхто, навіть не тільки, я розумію чітко, що там не будуть представлені представники там цивілізованих країн, а навіть ніхто, щоб з міжнародної спільноти не був там. Треба працювати заздалегідь на випередження.